Ще два місяці у СІЗО, обвинуваченому у смертельні ДТП на шостій станції великого фонтану Олегу Семиренко подовжили запобіжний захід на 60 діб. Засідання ж у справі знов відклали. Цього разу був відсутній один з постраждалих. Він продовжує лікування після аварії. і Наразі перебуває у Києві. Нагадаємо, аварія на фонтанській дорозі сталася ввечері 8 вересня минулого року. Після зіткнення БМВ шкоди одну з машин відкинуло на тротуар, де у цей час перебували люди. У результаті ДТП загинули двоє перехожих ще четверо осіб постраждали.